Повідомлення про виявлення тіла жінки по вулиці Андріївській міста Кременчука у прибудові до приватного домоволодіння надійшло на лінію 102 від перехожих та медиків. Під час огляду місця події поліція встановила, що померлою є 26-річна місцева мешканка. На голові жінки виявили численні травми. В течение нескольких дней кременчугские правоохранители устанавливали все обстоятельства данного преступления. В ходе проведения оперативных мероприятий сотрудниками был задержан за совершение данного преступления 33-летний житель города Кременчуга. Как установили правоохранители, мотивом до данного злочину став конфликт на побудовом грунте. Я начал ей говорить о своей проблеме, то, что у меня заболел, я заразил как бы жену гражданскую. Она начала кидаться, неадекватно себя вести, толкнула, ударила меня по лицу. Она трезва была или нет? Нет, от нее вышел запах спиртного. Чоловік прямо посеред вулиці завдав гумовою палицею з металевим наконечником смертельних травм жінці, після чого переховувався та намагався уникнути відповідальності. Втім, нині підозрюваний поміщений до ізолятору тимчасового тримання. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.